це медаль до що приймав участь теж в антитерористичних діях на Донеччині, на Луганщині, по напрямку. Це медаль пан Зеленський вручив тепер недавно третьої ступені за мужність. Це за Херсон медаль, дождався її за освободження Херсона, цю медаль вручили. Всі ці нагороди – Роман Брана, військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Отримав за захист України під час АТО та повномасштабної війни. Чоловік боронить батьківщину з перших днів російського вторгнення. Гуцул – кулеметник. Захищає побратимів та звільняє їм шлях під час наступу. Дуже радію, коли ворога, коли хлопці, нормально, коли зроблю хлопцям захід, що, бо більшість робимо ми захід із крупнокаліберного оружия стрілецького. І коли хлопці зайшли на їхні позиції, ну, заїхали, то спочатку нам треба попрацювати, щоб хлопці могли нормально зайти. І дуже радію, коли вижу, що хлопці зайшли нормально вже в їхніх окопах. У мене радість така, що до 10-го неба. За заслуги перед Україною, за стійкість і хоробрість Володимир Зеленський нагородив Романа орденом за мужність третього ступеня. Чоловік каже про те, що зустрінеться з президентом і уявити не міг. Згадує цей день з посмішкою на обличчі. Саме дуже велика буде для мене нагорода, дуже велика. Не для мене, для всіх нас буде велика нагорода, що буде десь колись сказати, що не перемогли. Закарпатець боронить державу у найгарячіших точках. Каже, найважче воювати у несприятливі погодні умови. Коли дуже велика дощ, слякоть, змокли, можливості нема, щоб під'їхали, щось підвезли, бо самі розуміємо, що нема можливості, техніка застряє. І тут треба йти вперед, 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 бо аби не давати ворогу віддихнути, бо їм тільки даш віддихнути яке деяке время, чи півдня, чи кожна минута, кожна годинка дорога, бо коли ти вже починаєш ворога гнати, там вже не розумієш, чи він спереду, чи він ззаду. Та попри все, найважчим на війні є втрачати побратимів. Нагороду, що отримав від президента, Гуцул присвятив побратимам, з якими пліч-о-пліч боронив рідну землю. Дуже тяжко. На душі дуже сум великий. Головне, я сам розумію, що це війна, що, ну, так Богом служено, значить. Жалко, да, хлопці, жалко, обідно, що йдуть хороші люди, молоді хлопці йдуть. Кожен день чоловік починає з молитви. Дякує Богові, що зміг дочекатися ранку та дожити до вечора. Такі, як прильоти в мене були, що... Боже, сила ти, хлопцями, з молитвами Божими. Були ситуації, згадуючи які, чоловік і досі не вірить, що вижив. Через пару годин передають по радійці, що буде працювати наша авіація. І такі одразу передають, що, можливо, працює ворожа авіація. Залітає бомбардувальник, за 50 метрів скидує бомбу. На низькій висоті летів, скидує бомбу. Вона падає пшениця, не включила ще стартовий марш, щоб злетіти. Падає пшениця, починає крутитися, включає стартовий марш і в другу сторону летить там, де наших вже ні побратимів не було нікого, де ми вже зачистили посад. Да, туди дійсно, я казав, з нами там Бог був. Зараз Роман у відпустці. Відпочиває. Та вже зовсім скоро знову поїде на фронт боронити Україну. Каже, триматиме зброю у руках аж до дня перемоги. Нагороди, що зараз на формі Романа, вкотре доводять йому, що чоловік обрав правильний шлях. Наш захисник вважає найбільшою нагородою для нього стане День перемоги, коли він прокинеться у вільній від загарбників незалежній Україні.